Попытка запугать или неудавшееся покушение. Полиция рассматривает несколько версий вчерашней стрельбы на улице Греческой. В прокуратуре отмечают, нападение на чиновника было хорошо спланировано. Злоумышленники знали график и маршруты передвижения потенциальной жертвы. Частина 2 статті 15 і стаття 115, тобто це закінчений замах на умисне вбивство. Закінчений замах, оскільки людина, вони якби за кваліфікацію зробила все те, було стільки пострілів, щоб якби закінчити свої наміри. Поряд із цим дякувати, що все обійшлося добре і людина жива. Слідство схиляється до різних версій, від початку від залякування, закінчуючи замахом на, реально замахом на вбивство. Схиляється також до думки, що не пов'язано з політичною діяльністю. Несмотря на то, что политическая версия покушения не является у следствия основной, после происшествия глава областного совета Анатолий Урбанский заявил, что необходимо усилить охрану чиновников и госучреждений. Мы глубоко встревожены таким поведением, такими методами, которые недопустимы в цивилизованном государстве. После данного инцидента нам всем необходимо задуматься о увеличении охраны государственных зданий.